Післяповеневі кошти на Прикарпатті освоюють надто повільно, так вважає облдержадміністрація, при тому, що фінансування із держбюджету надходить вчасно. Наразі здійснюються протипаводкові роботи на пошкоджених стихією об'єктах. Із виділених Івано-Франківській області 480 мільйонів гривень використано 43%. Завершені роботи на об'єктах. 80% зачитаю зараз кращих і гірших. Богричани, Верховина, Галич, Долина, Калуш, Косівський район, особливо Снятський район, позитив. Вони дають високий рівень завершених робіт. Негатив. Рівненська міська рада тільки 25%, Франківська ОТГ 10%, Коломійська ОТГ 0%. Мінрегіонбуд активно працює зараз на тому, над нашим четвертим переліком, і нам ставлять аргумент, що низькі касові видатки. Тобто ми не освоїли кошти попереднього траншу і просимо наступний. До 10 жовтня включно. Я прошу завершити визначення категорій людей, що постраждали, і відповідно дати ті пропозиції до перерозподілу чи додатково необхідності коштів. Ми не можемо на кожній селекторі нараді. Уряд мене питає про виконання відсотку виплати населення. У нас, я пояснюю, яка там проблематика, що люди за границею, власники тих будівель за границею, пояснення не дуже приймають. Нині відновлювальні роботи тривають на 9 об'єктах, які найбільше постраждали під час стихії. Задля цього із Державного резервного фонду виділено 50 мільйонів гривень. Уже виготовлена проектно-кошторисна документація. Отримано позитивні експертні висновки та укладені угоди з підрядниками. Що стосується утримання автомобільних доріг державного значення, то проведено комплекс робіт щодо їх розчистки. Чиновники запевняють про відновлення газопостачання у всіх населених пунктах. Управлінка будівництва являється замовником по виконанню робіт на 128 об'єктах. По 98 об'єктах укладного угоди, що складає 77%, на загальну суму 124 мільйони. В стадії експертування завершуємо 14 об'єктів, 8 ще дорозробляється проєктна документація, і 7 об'єктів перевіряються довірні ціни, тобто нам фактично вже надані розрахунки для укладання угоди. По 30 об'єктах роботи завершені повністю. Касові видатки на сьогодні становлять 59 мільйонів 751 тисяча. Це 37% від призначень всіх, які є розпорядниками управління капітального будівництва. По стихії касові видатки становлять на сьогоднішній день 54 мільйона гривень. Уже по мостах ми вже отримуємо висновки експертизи і вже розпочинаємо переговорні процедури на мостових об'єктах. В принципі, виконання робіт по мостах листопад-грудень плановано, завершення, вірніше. А по об'єктах дорожньої інфраструктури, по відновленню доріг, я думаю, що ми на кінець жовтня, в крайньому випадку, на листопад завершимо всі об'єкти. Дякую. Щодо ремонту доріг на Прикарпатті загалом, то обласна влада обіцяє повсякчас реагувати на кожне звернення і закликає краян не перекривати автомагістралі, особливо напередодні місцевих виборів. Михайло Берзень, Оксана Семко, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.